Побудований 40 років тому водогін питної води від Шелюгів до Кирилівки був розрахований виключно на мешканців курортного селища та кількох маленьких поселень навколо неї. На той час баз відпочинку на двох косах – Федотові та Пересипі – було до п'яти десятків, розповідає голова Кирилівської селищної ради Іван Малеєв. Зараз баз відпочинку на двох косах – понад півтисячі. Проблема в том, что у нас косы Федотова и Пересып, они у нас без водопровода. Проблема в тому, що коси Федотова та Пересип у нас без водогонів. На Пересипі був колись водогін, але він згнив свого часу. Тому для більшості відпочивальників воду ми підвозимо автотранспортом. Так завжди було, і ця проблема не стала актуальною за останні роки. У самому селищі ми із подачею води ще якось розбираємось. Кирилівці отримують воду 12 годин на добу. У сусідніх селах Язовське, Лиманське та Косих подаємо цілодобово. Понад 30 років водогін Шелюги Кирилівка не ремонтувався. І лише після утворення комунального підприємства «Жилкомсервіс» ситуація змінилася, додає Іван Малеєв. Якщо вспомнити ситуацію до 2010 року, то у нас... Якщо пригадати ситуацію до 2010 року, то були такі періоди влітку, коли у нас не було води у Кирилівці по 2-3 тижні. Звісно, виникав певний ажіотаж навколо питної води у зоні масового відпочинку на узбережжі. Останні роки такого у нас немає. За останні 7 років на ремонт водогону та переоснащення станції підйому води було витрачено понад 12 мільйонів гривень, каже Іван Малеєв. Цій трубі десь 40 з лишнім років. Цій трубі приблизно 40 років. Ця труба лежала ще з тих часів, коли ще будували водогін. Її закладали ще з самого початку. На території станції підйому води, що розташована у сусідньому селищі Шелюги, директор комунального підприємства «Жилкомсервіс» Дмитро Коваль показує, в якому стані у 2011 році передали магістраль водогону селищній раді колишні власники – товариство з обмеженою відповідальністю «Азовсервіс». Каже, за останні 2 роки замінили старі труби на найбільш уразливих ділянках. Трьохсотка труба, його якби вистачає. Це трьохсотка труба. Її вистачає для того, аби закривати наші потреби. У літній період бувають перебої з постачанням, але це зумовлено передусім великим розбором води для відпочивальників на базах, що на косах. Або трапляються незначні аварійні ситуації на центральному водогоні. Влітку у нас вода завжди є, бо вона через наше село проходить, якраз качають на Кириловку. Вона у нас завжди є вода. Якщо є пориви невеликі, то хлопці справляються зі своєю роботою. Мешканка Кирилівки Антоніна Канонігіна запевняє, що за останні роки ситуація із водопостачанням у самому селищі змінилась на краще. В зимній період вода йде постійно. У зимовий період вода йде постійно. Влітку ми вже звикли до графіку подачі. Зрозуміло, що відпочивальників стає більше, тому доводиться із розумінням ставитись до цього. Іван Малеєв каже, що вирішити проблему централізованої подачі води на коси потрібно комплексно. Зможемо ми дати велику воду на базу відпочинку, ми повинні її оттуда забрати. Зуміємо дати велику воду на базу відпочинку. Ми повинні звідти її забрати, адже наші випарники тоді не впораються. Каналізації у нас немає, тому потрібно відразу турбуватись і про водовідведення. Причому, на мою думку, вирішити проблему із водопостачанням простіше, ніж закрити питання із водовідведенням. Силами громади ми таке завдання самотужки не вирішимо. За словами керівника комунального підприємства «Облводоканал» Сергія Басанського, зараз триває підготовча робота з розробки комплексного рішення цієї проблеми. Міністерство регіонального розвитку вже розробило шаблон, по якому будуть відбиратися проєктні рішення. На сьогодні Міністерство регіонального розвитку вже розробило шаблон, згідно котрого буде відбиратись проєктне рішення. І цей шаблон наразі на узгодженні в Мін'юсті. У нас вже відбулись попередні перемовини з послом Королівства Данії, якому ми презентували своє бачення розв'язання проблеми. Процес цей не швидкий. Подібні проєкти після узгодження в Мін'юсті передаються за процедурою до Кабінету міністрів. І лише після цього, якщо все буде гаразд, ближче до літа документи передають до данського посольства на розгляд, аби отримати фінансування від уряду Данії. Цей проєкт може бути поданий на ДФРР. Ми можемо розмовляти про те, що якщо в частині ДФРР він співфінансуватися повинен, і ми можемо виділяти кошти, як і обласної ради на співфінансування, так і громада може виділяти. І
певно, я впевнена, що громада не зможе покрити повністю і, можливо, буде звертатися до обласної ради, і тоді депутатський корпус буде вирішувати процес співфінансування, і я вважаю, що це можливо. За приблизними підрахунками голови селищної ради Кирилівки Івана Малеєва, щорічно до Кирилівки приїжджає на відпочинок понад мільйон людей. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.